Вітаємо в студії «Вечірну». Гість нашої студії сьогодні – директор департаменту охорони здоров'я та медичних послуг, виконавчого комітету Черкаської міської ради Олег Стадник. Вітаємо. Доброго дня. Олег Михайлович, хочу почати з того, що насправді в місті розпочалось тотальне реформування галузі медичного обслуговування, і, зокрема, комп'ютерною мережею з'єднали всі заклади первинної медико-санітарної допомоги та поліклініки. Першою до такої реформи приєдналась перша міська поліклініка. Що це дасть простим черкащанам і простим жителям міста? Що це означає для них? Ну, зараз, якби, дійсно, реформування вийшло із-під води і з'явилася вершина айсберга. Але я б не був би настільки радикальний, що коли почав би говорити, що воно тільки почалось. Ось уже майже 6 років ми готували сімейних лікарів, і за 6 років підготовлено більше сотні сімейних лікарів. Вони проходили навчання, отримали ліцензії і мають право здійснювати медичну практику. Дійсно, ми перейшли до наступного етапу, до етапу забезпечення нових сучасних інформаційних технологій, нового робочого місця лікаря. І майже перші на Україні змогли об'єднати в єдину мережу всі поліклініки і, відповідно, всіх сімейних лікарів. Дійсно, пілотний проєкт розпочинався з першої поліклініки, і він триває вже там із середини травня 2016 року. Але цьому передувала ще тривала підготовча і загальнотехнологічна процедура. Ну, спочатку закупили комп'ютери, потім закупили програмний продукт, потім попрацювали з провайдером, зв'язали все в єдину інформаційну систему. Ну і в кінці кінців, наприкінці грудня 2016 року, запрацювала система, повністю накривши всю первинну медичну допомогу у місті. Наразі міський менеджмент саме в сфері охорони здоров'я працює над впровадженням ще такого ноу-хау, як онлайн-запис до лікаря. Коли можемо побачити вже перші результати цієї роботи і коли взагалі планується впровадження цієї системи? Так, це власне ініціатива самої громади міста, тому що в рамках такого сегменту формування міського бюджету, як громадський бюджет, пройшло опитування, виготовлення проєктів, а потім голосування і підтримка цих проєктів. І от проєкт запису до лікаря, онлайн запис електронний до лікаря, отримав підтримку, отримав перемогу, і 600 тисяч ми плануємо спланувати на можливість такого блоку в загальній системі інформаційної карти пацієнта. Наразі зустрівся розробник програми електронної карти пацієнта із автором ідеї, і вони з ним узгоджують моменти, яким чином вся ця система буде працювати в вигляді єдиного комплексу. Але ми можемо розраховувати, що до кінця цього року запрацює? Ми повинні розраховувати, тому що саме термін використання коштів і термін дії бюджету на 2017 рік закінчується наприкінці 2017 року. В тому році міська влада вперше профінансувала програму, за які перший день лікування в невідкладному стані, власне, забезпечилася коштом міського бюджету. Знаємо, що в цьому році в міській владі також підтримали. Скільки взагалі коштів виділено на цю програму? І аналізуючи рік, що минув, наскільки було це ефективно, скільком черкащанам вдалося допомогти? Дійсно, на початку формування бюджету 2016 року була така ініціатива депутатських груп і фракцій, які при прийнятті проголосували за виділення коштів на медикаментозне, я підкреслюю, на медикаментозне забезпечення першої доби перебування пацієнтів в невідкладних станах. Тобто це стосується усіх стаціонарних закладів міста Черкаси, які стикаються з цими станами. Виділено було спочатку 3,5 мільйони, потім за підсумками виконання бюджету за перше півріччя у вересні місяці додано ще 1 мільйон. Таким чином 4,5 мільйони були спрямовані саме на ці завдання. Це були додаткові кошти. Під ці кошти розробилася така спеціальна методика відслідковування руху цих коштів, з'явилися додаткові листки призначень, додаткова система контролю.
І вже при формуванні бюджету на 2017 рік ці кошти в сумі більше ніж 4,5 мільйони, але помножені на індекс інфляції, теж передбачені абсолютно в тих самих закладах охорони здоров'я, які працюють в системі невідкладних станів. Нагадаю, що це насамперед лікарня швидкої невідкладної допомоги. Туди пішла левова частка з цих коштів, майже 3,5 мільйони, тому що всі невідкладні стани зосереджені фактично там. Далі це міська дитяча лікарня, інфекційна лікарня, як не дивно, невелика лікарня на 100 ліжок в порівнянні з 500 ліжками лікарні швидкої допомоги, але вони теж мають високу питому вагу, тому що там всі пацієнти фактично поступають із проблемами інфекційних хвороб, які наступають раптово. І далі перша міська лікарня, пологовий будинок. Але, мабуть, в контексті цього питання варто уточнити, що взагалі таке невідкладний стан і який стан можна вважати саме так, таким. Невідкладний стан – це стан різкого погіршення фізичного стану здоров'я, яке створює безпосередню загрозу життю цього пацієнта. Тобто невідкладним станом слід вважати такі стани, коли на протязі, ну, скажімо, декілька годин не надання медичної допомоги, може трапитись летальний кінцевий випадок. Ці всі стани є невідкладними. Олег Михайлович, насправді зараз у медичній галузі в Черкасах відбувається дуже багато новацій. Одна з них стосується переходу, власне, на сімейну медицину. Взагалі, будь ласка, поясніть, чим буде відрізнятися сімейний лікар від звичного нам терапевта? Чи дійсно є якісь разучі зміни, чи це просто, скажімо, зміна табличок і зміна назв? Ну, професійний ріст, він не відбувається миттєво за помахом палички факіра, да? Професійний ріст будь-якого фахівця триває на протязі всього його життя. Наразі в місті 126 посад дорослих сімейних лікарів. Ми зберегли, залишили 50 з лишнім посад педіатрів, які теж працюють за дільничим принципом. Це не просто зміна вивіски, тому що це комплексний підхід. В минулому році ми придбали в кабінети сімейних лікарів нові меблі, для того, щоб це було відчуття комфортності роботи і самому фахівцю. Ми придбали так звані сумки-укладки, які є мінімальний набір всіх видів обстежень і надання медичної допомоги, які повинні компенсувати функцію вузького спеціаліста. Ну і відповідно третя новація – це електронна карта пацієнта, це робоче місце лікаря. Наразі він працює, раніше він працював виключно із паперовими носіями, з амбулаторною картою пацієнта. Зараз він працює поки що паралельно, тому що, на жаль, невідмінені статистичні форми певної медичної документації на рівні Міністерства охорони здоров'я, але всі дані про пацієнта тепер заносяться і зберігаються в вигляді електронної пам'яті. Ми придбали два сервери, один основний робочий, інший архівний, для того, щоб мінімізувати можливість втрати цих архівних даних. І ця інформація доступна лише лікарю і пацієнту. При цьому пацієнт може скористатися цією інформацією, скажімо, на якомусь електронному інформаційному носію і може проконсультуватися за даними результатів свого лікування чи обстеження в будь-якій точці нашої України, а подеколи і в усьому світі. Насправді, зараз вже в деяких поліклініках вперше відбувається той етап, коли підписується угода між пацієнтом і лікарем. Ви можете розказати більш детально і який взагалі досвід виносять із цього? Так, можу. Справа в тому, що поки що на рівні проєктів у нас в департамент прийшли із Міністерства охорони здоров'я для погодження, обговорення, внесення змін, такі купа нормативних документів, які будуть обумовлювати оці взаємовідносини лікар-пацієнт. І там є такі документи, як
декларація вибору лікаря, договір про надання послуг, порядок надання цих послуг. Десь частково ми взяли от за основу якусь частину цих нормативних документів і пробуємо самі, яким чином населення, громада буде реагувати на необхідність укладання цих угод. Тому в 5-й поліклініці розробили власну анкету для анкетування вибору лікаря. І йде такий, поки що це не основний фінансовий документ, а це своєрідний такий моніторинг того, як пацієнти віднесуться до цієї ідеї і як лікарі, які мають позитивний рейтинг у пацієнтів. Тому що може так скластися, що дехто до хорошого лікаря буде намагатися попасти, але більше ніж 2000 він, можливо, не зможе обслужити, а в декого буде зовсім вільне місце. Лікарі повинні, якби це наперед розуміти і розуміти, що вони здобувають, що вони втрачають. Відповідно, і пацієнти, якби вже чітко реагують на кваліфікацію лікаря, на його відношення до себе. Хочу запитати вас про обласне опікове відділення, яке знаходиться на базі першої міської лікарні і, відповідно, фінансується коштом міського бюджету. Але виникає така ситуація, що насправді більше 60% пацієнтів – це люди, які не є жителями міста Черкаси. Загалом на утримання лише на один рік виділяється більше 3 мільйонів гривень медичної субвенції. І питання, власне, про передачу на баланс обласної влади піднімалося вже не раз. Чи є якісь конкретні результати і зрушення, і як взагалі ситуація? Питання, дійсно, з моменту створення це опікове відділення знаходиться в першій міській лікарні. Це дійсно такий своєрідний сегмент третинного рівня надання допомоги, який єдине відділення на всю область, і відповідно більше немає куди пацієнтам і тим, хто отримав різного виду ушкодження, потрапляти, ніж в першу міську лікарню в це відділення. Але ви правильно зазначили, що на утримання цього відділення тратиться більше 3 мільйонів в рік, але з міського бюджету. Міський бюджет формується для жителів міста Черкаси, і відповідно це видатки на кожного жителя міста Черкаси. Кожен пацієнт, який попадає в це відділення, кошти розподілені для нього залишаються за тим місцем, де він проживає, а він користується лікуванням за рахунок коштів, виділених Черкаській громаді. Тому ми неодноразово піднімали і зверталися до районів про міжбюджетні трансферти по кількості пролікованих. На жаль, вони поки що теж не реагують. І неодноразово зверталися до обласного керівництва, до обласної клінічної лікарні про те, що це той рівень, де це відділення повинно бути розміщене. Так, як там розміщено кардіохірургічне відділення, єдине на всю область, так, як там розміщено, скажімо, відділення судинної патології, відділення щелепно-лицевої хірургії, якої більше на теренах Черкаської області немає, тільки в цьому області. І яка їхня відсутність? На жаль, ми не можемо знайти спільне бачення, тому що внутрішні якісь проблеми і пріоритети обласної клінічної лікарні завжди беруть верх, і це відділення, на жаль, залишається в нас. Ми його підтримуємо. Ми десь декілька років тому назад зробили ремонти і в операційних, зробили ремонти в частині палат, але оця невизначеність, не дозволяє нам зосередитись, тому що вкладати в кошти в реконструкцію того відділення, яке в майбутньому потенційно повинно бути на іншому рівні надання допомоги і повинно переїхати рано чи пізно, є якби не зовсім правильно. А відділення специфічне, з специфічним обладнанням, специфічними умовами перебування, специфічною роботою, де пацієнти подеколи лежать до 3-4 місяців. Це етапи пересадки шкіри, це етапи пластики, реконструктивних операцій. Це високовартісне, дуже високовартісне відділення.
В Черкасах насправді існує міський пологовий будинок з назвою «Центр матері та дитини», який включає в себе дві бази. Перша знаходиться на вулиці Чехова, друга, відповідно, колишня вулиця Конєва, сьогодні це Теліга. Рік, що минув, запам'ятався такою постійною боротьбою колишнього пологового будинку номер 2 з базою саме на вулиці Теліги за автономію і незалежність. Чи вдалося сьогодні знайти порозуміння і чи працює вже ця структура, скажімо, злагоджено? Порозуміння завжди можна знайти, якщо мати бажання його знаходити. Ми розуміли сутність процесів, які відбуваються, ми розуміли, що у нас виникнуть певні перебої, певні проблеми із пацієнтами у разі відкриття обласного перинатального центру. Так і трапилося. З 27 січня працює обласний перинатальний центр на 100 ліжок, тобто додалося додатково 100 пологових ліжок. І навіть зараз ми бачимо про те, як катастрофічно знизилась кількість людей, жінок, які лікуються в єдиному міському пологовому будинку. Тому сутність процесу відокремлення і робити два пологових будинки. Зараз єдиний пологовий будинок має 205 ліжок на двох базах. Якщо їх роз'єднувати і робити під ту кількість пацієнтів, які там лікуються, ну це буде два пологові будинки там по 80 ліжок. Ну, я не знаю такої повноцінної структури, як пологовий будинок на 80 ліжок. Це по-перше. По-друге, в контексті реформи і створення госпітальних округів виділено такий госпітальний округ попередньо в проєкті, як Черкаський, в якому повинно бути 550 тисяч чоловік обслуговуватися. Я так думаю, що це якраз пологовий будинок на 200 ліжок зможе зосередити в центрі цього госпітального округу надання акушерської гінекологічної допомоги. І третій момент. Місто Кропивницький тривалий час залишалось тим осередком, де існувало два пологових будинки, два самостійних юридичних пологових будинки. Наразі наприкінці 2016 року відбулось об'єднання, злиття, і тепер там залишився один пологовий будинок на все місто. І буквально зараз проходить там засідання і зустріч секції охорони здоров'я Асоціації міст України, і там якраз демонстрували оце нове злиття в єдиний пологовий будинок. Тому йти якимись іншими шляхами проти течії загальної тенденції в сфері охорони здоров'я є нелогічним, непотрібним і неефективним. Нещодавно депутати проголосували за програму соціально-економічного розвитку, яка, власне, прийнята на 3 роки. Згідно цього документу, наскільки гарно профінансована медична сфера і на що, власне, має вистачити цих коштів? Ну, можна порадіти за те, що коштів передбачили на охорону здоров'я на 2017 рік вдвічі більше, ніж в 2016-му. З 23 мільйонів видатки збільшились до 46 мільйонів. Однак це якби такий приглушений оптимізм, тому що якщо взяти загальну картину бюджету розвитку в 600 мільйонів, то це навіть менше, аніж 10% усіх видатків, які спрямовані на розвиток міста. То ви оцінюєте позитивно чи негативно? Я оцінюю позитивно, але як людина, яка не бажає зупинятись на досягнутому, кажу, що потенціалу для збільшення цих видатків надзвичайно багато. Але радує те, що видатки якби розподілилися майже пропорційно. Приблизно 27 мільйонів на придбання і десь біля 20 мільйонів на різного виду капітальні ремонтні роботи, енергозберігаючі роботи, закінчення тих розпочатих робіт, які були в минулому році. Олег Михайлович, ми дякуємо вам, що ви стали гостем нашої студії. Сьогодні бажаємо вам успіху і нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором департаменту охорони здоров'я та медичних послуг Черкаської міської ради Олегом Стадником. Дякую, що були з нами. Дякую за запрошення. Будьте здорові, турбуйтесь про себе.
Дякую.